We'll be right back.
Thanks.
Тому можемо одразу починати з вами. Починаємо з chest pump. Викидаємо chest pump максимально сильно вперед. Бум. Ну, звичайний, коротше, chest pump робимо. Робимо chest pump, бум. Показуємо енергію двома руками, яка вилітає з chest pump вперед. І не зупиняючись, ця рука, в мене це права рука, проводиться в сторону. Бум. Chest pump. Бум. Бум. Го. Дивлюсь. Іншою рукою маню до себе, говорю, іди сюди. Раз, два, три. Раз, два, три. Взагалі роблю раз, два, походу. Раз, два. Так. Раз, два. Чіпляю пальцями футболку. І ось рука в мене була. Раз, два. Вона залишається тут, і я петлю, яка створилась, ось, накидаю на руку, бум. І коли накидаю, рука стає, кість ось ця, яка заселилась в петлю, стає, типу, як ніби тримає пістолет. Ось тут. Вум. І роблю, типу, два рази, жму на курок. Раз, два. І рука підіймається. Раз, два. Раз, два. Нажимаємо на курок. Ось. Раз, два. Ми населили. Ось так. Пам-пам. Взяли. Населили. Бум. Ось рука. Видно? Ось так. Тримаємо ніби на курок пістолета. Зараз будемо нажимати. І робимо. Раз, два. Пальчиком. Раз, два. Піднялась рука два рази. Бум, бум. Потім забираємо. Воу. І тепер зверху засовуємо руку в петлю, і вже коли я засовую, роз'єднується рука, і я вже тримаю себе ось тут, за тріцепс. Ось так. Давайте спробуємо ще разочок. Ще спад. 7, 8. Бум. Бум. О. Раз, два. Петлю накидаю. Бум. Раз, два. Бум. Просто засовую ручку, тримаю себе за тріцепс і внизу берусь за футболку, хапаю футболку. Поплоть засовував, бум, за самий низ футболки себе взяв, ось тут. І ми не закінчуємо мув, ми взяли за футболку, вниз ще руку далі довели і одразу бум, ось такий круг робимо футболкою. Так, ось. Ось так. Угу. Так, поїхали спочатку. 7, 8. Chest. Бум. Фокус поінт. Раз, два. І ш. Раз, два. Воу. Вниз. Беремо за футболку. Круг. І накидаємо футболку на коліно. Бум. Ось так повинно получитися. Повинні накинути на коліно. Бум. Давайте стану ближче і ще разочок. 7. Спочатку. 7. 8. Chest. Пум. Пум. Фокус. Раз. Два. І. Бум. Раз. Два. Воу. Вниз. Беру за футболку круг. І на коліно. Бум. І коли тут також не зупиняється мув, руки просто розлітаються в свої сторони і направляють ніби два пістолети на коліно. На коліно. І тільки кісті зараз роблять ефект того, що ніби ми робимо постріл. Пау! Ось так, вверх. Пау! Пау! Угу. Так, зробили. Бум! І ніби пулі попали в коліно, і коліно стрельнуло. Ми його вирівнюємо, футболка підскакує вверх. Давайте, спочатку до цього моменту. 5, 6, 7, 8. Chest. Woo. О. Раз, два. І. Ж. Раз, два. І. Вум. Коли я, дивіться, якщо ви будете в нахилі вперед, то у вас вийде, що футболка буде висіти, і ви зможете її дуже легко взяти. Дуже легко. Якщо ви будете стояти рівно, то буде важче взяти. Це коли ми будемо робити швидко, то буде важче.
Тому я рекомендую всім трішки вперед нахилитись в цьому моменті. 5-6, давайте спочатку. 5-6-7-8. Chest. Boom. Oh. Раз, два. Ж. Раз, два. Boom. Boom. І пам. І бум. Лікті вверх максимально задерли. Кісті. Пау. Шу. І руки. Бем. Є. Руки. Ось тут, дивіться, в нас футболка вистрілила, пум, і от ми далі руками показуємо, куди пішла енергія. Вона пішла звідси, знизу. Пум, і за голову, і ми її перенаправляємо вниз, сюди. Отак, пум, поставили, ось так тримаємо пальцями вниз. Бачите, ніби такий отвір у нас, тут тільки ми не отвір, ми ніби тримаємо якийсь шар великий. І все, давайте до цього. Бум і пам. Пальцями вниз, ось так поставили. Бум. Є. Майже, пальчики майже торкаються один до одного. Поїхали спочатку. 5-6-7-8. Chest. Бум. Оу. Раз, два і бум. Пам, пам, оу. Шу. І цим. І бум. Постріл. Бум. Оу. Ножка в повітрі. Хоп. Далі. Відкриваємо пальці. Просто ось ми так стоїмо. І такі. Вау. Тільки нижні пальці. Бум. Відкрили. Бум. І поставилась нога. Відкрили. Пам. Поставилась нога. І тепер ми руку перетворюється в що десь. Бам. Ця рука прилипає ось так от до живота, ось так, утворюючи тут отвір. І в цей отвір ми засовуємо цю ручку. Пум, пум, і га. І знову беремо за низ футболки. Ця рука в мене приблизно в районі ліктя. Я накидаю, ось в мене ліктем прижата футболка, бачите, бум. Ось. Підняли, підіймайте. І ліктем, хоп, футболку забираю. Тут. Є, пробуйте. Пам, пам. Все. Тепер давайте звідси. Поставили, відкрили, поставила ніжка. Нога дала імпульс руці цій. Бачите, що почалося грати. Бум, засовуємо. Чи. Рука тут залишається в нас. Ця рука приблизно на лікті. Бум, підняли так, щоб лікоть став паралельно з підлогою. Щоб не ось так було, паралельно з підлогою. Ця рука в нас на лікті ось тут. І ми нею просто забираємо, отак от беремо футболку, знімаємо з ліктя. Знімаємо з ліктя. Получається ось так. Видно вам? Давайте ще раз. Давайте спочатку повільно, щоб не забувалось. 7. Да, Деня, правильно, правильно. 7. 8 і chest. Бум. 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 Раз, два і бум. Раз, два і бум. За футболку на коліно і пістолет, постріл. Бум. Та. І бум. Відкрили, поставили знову в дірочку. Бум, засовуємо на лікоть. Пам. І ця рука забираємо ось так, ось бачите, я великим пальцем, ось тут було на лікті, я великим пальцем просто забираю. І тепер та рука, яка, на якій була футболка на лікті, ось я нею тут тримаю, я її вниз, бачите, перекручую так, хоп, получилось як лінія ось з футболки, пум. Пум. У вас получилось? Получилось? Так? Окей, так, так, так. І дивіться, давайте ось ще раз. На лікті в мене. Давайте звідси. Цин, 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 цин. На лікті. Бум. Забираю. Тримаю цим великим пальцем зі сторони ліктя.
да? І тільки цією рукою ось так вниз, бам, і ніби даю імпульс в ногу, ось сюди, бум, пішов імпульс, бум, трошки нахилитись треба, щоб ми приблизно посередині квадріцепса ось сюди вдарили, не ось так, а бум, пішов імпульс звідси, пішов туди в ногу, бум, нога підіймається, б'ємо себе під коліно, даємо імпульс назад, тут пальцем, ось я вдарив, пальцем тримаю, бум, і воно ніби відбивається назад, бум, пум-пум, ось так, ось, пум-пам-пам-пам, поставив на місце, є-є-є, молодці, Деня, получається? Є, окей, давайте спочатку. 5, 6, 7, 8. Chest. Ци-ци-ци. Вум. Раз, два, і. Оп, і. Бум, і. Бум, ха, бум, і. Цин, цин, цин. Ти-ди-ди-ди-дин. Цин. Забираємо, даємо імпульс в ногу. Нога назад, бум, пружинкою назад, бум, ставимо, є, оу, десь бейн, давайте декілька разів зробимо, 5, 6, 7, 8, чест, бум, бум, ця, вум, ха, вум, вум, бум, і ха, пістолет, постріл, бум, енергія, і ци, цик, шу, шу, чу, чу, пум, і, пум, і, пум, пум, є, ще два рази давайте, 5, 6, 7, 8, чек, бум, бум, раз, два, шу, раз, два, і, вум, і, вум, і, бум, та, і пум, е, цин, циририм, тим, тим, шу, оу, пум, пум, а, є, ще один, вам нормально, онлайн, good, пробуємо, давайте трішки ближче стану, 5, 6, 7, 8, пум, па, цин, цин, і, цин, раз, два, і вум, і вум, і бум, пум, пум, ци, а, ци, ши, пум, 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 поставили назад. Все зрозуміло? Нормально? Окей, давайте далі, дивіться, зараз уважно. Я тримаю, ось я дав імпульс в ногу, нога стала, тримаю ось цими середніми пальцями, середній та безім'яний. Так, і тепер ось в мене зовнішня частина долоні дивиться на вас. Тепер я викручую, бум, ось так виходить, бачите? Давай, пробуй, Єва. Давайте звідси. Бум, і бум, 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 бум. І тепер цією рукою тримаю футболку прижатою, нам це потрібно. А тут ось, пам, вивернулась так руку. І тепер цією рукою прижату футболку я ще далі прожимаю, щоб лікоть зайшов всередину ось сюди, з цієї сторони футболки. Не ось так, а всередину. Бачите, що в мене зовні виходить лінія футболки. Ось тут. Так. Получилось у вас? Чи ні? Давайте. Накидаємо на лікоть футболку. Будьте уважні, не спішіть. Накинули. Пам, і, пульс, пум, цин,
Це. І тепер вум прижата футболка з футболкою. Єва, ти з футболкою це робиш? Футболка тут, в тебе на пальцях, бо мені не видно. На ось цих двох пальців повинно бути. А воно типу з великого на два типу прикидається? Дивись, бачиш, я їх тримаю постійно цими пальцями. Пам-пам, на великому тут. А. Тут на великому. Ось тут на великому. А. Угу. Тому одразу, коли ми ще звідси от засовували, я взяв ніби всією. Бачиш? Бум. А далі я вже ага. Тільки двома. Пам-пам-пам-пам-пам і все. Пум. Ось воно. Ось. Ось так у мене. Бачите, виходить. Вам видно нормально? І тепер лікоть з цієї сторони, бачите? Ось. Так. Все, засунули лікоть. Виходить, футболка. Я зараз, щоб було всім видно. З цієї сторони ось. Бум. Вам. Бачите? Ось воно. У вас також так. Так? Ось. Все, бачите, тепер рукою відпустив. Відпустив. І залажу сюди в дирочку. В дирочку. І хапаю за футболку. І забираю руку. Збираю руку. А тримаю футболку. Бачите? Ось футболка тримається. Так. А руку просто вирівняв. І тепер рукою пальцями ніби так. Підманює такий. Па-ба-ба-бам. Футболка лізе сюди мені в руку. Бум. Ось так. Деня, зрозуміло? Піс Деня серйозний там. Просто геній стоїть. Поїхали. Давайте ще разок спочатку, ну там я сповільнюсь, коли почнеться вже сама футболка. Ще з папу. 7, 8 і чест. Бум-бум. Раз, два. Накидаємо петлю. Пум-пум. І шух. Пу-пух. І пум. Ця. Ця! Воу! Бум! Хоу! Хоу! Підходжу. Бум! Берусь за футболку. Лікоть. Піджимаю футболку. Великим пальцем. Бум! Перехоплюю. Лікоть вилазить і повністю всю руку. Бум! Імпульс. Тш! В ногу. Нога. Бум! Назад імпульс передає. Пум, і пружинкою назад, пум, поставили. Тримаю цією рукою, на які часи в мене. Тримаю футболку, прижав до себе тут. І перекручую, бачите, згинаю руку, лікоть назад дивиться зараз. Ось. Пам, вирівняв руку. Ось. Вирівняв. І лікоть згинаю, але вже, щоб він, бачите, пройшов всередину. І зовні була футболка. Бум. Так. І тепер, коли вже лікоть пройшов, все, я відпускаю футболку цією рукою. Вона була знизу, бачите, знизу. І зверху в петлю заходжу і берусь за футболку. І відпускаю тепер цю руку. Бум. Деня, заходь в петлю. Є. Да, взяв просто. Відпустили. Трішечки довертаюсь боком і пальцями так шаманю. Да? Бам-бам-бам. І поки шаманю, вона ніби сповзає мені. Футболка прямо в руку, але коли доходить до зап'ястя, ось до цієї частини, ба-ба-бам, вона ніби штовхає пальці, і рука починає розкручуватись. Пум, виходить з петлі, ось, бам, і вийшла, бачите, пум, вийшла, і через низ заходить назад, бум. У мене футболка, бачите, вже з цієї сторони, і я вниз. Було, вона, я рукою тримав її вверх, зробив імпульс, пройшов вниз. Тепер. Є. Так. Вроді би зрозуміло. Давайте зробимо ще раз з цього моменту. З цього. Бум. 7. Ось так, звідси.
Пам-пам, відкрили. Пум. Забираємо футболку. Пум. На лікоть. Великим пальцем. Пум. Знімаємо з ліктя. Імпульс в ногу. Трішки корпус нахиляємо. І пум. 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 І заходимо ліктем всередину. Ручку. Давай, Єва, давай. Ліктем всередину. Руку. Так, так. Руку забираємо, перехоплюємо, вирівнюємо іншу руку. Ось так. Підманюємо футболку. Бачите, я довернувся сюди. Тепер розкручується рука, виходить з петлі і заходить в петлю знизу. І коли вона вже заходить знизу, я довертаюсь в цю сторону. В цю сторону. Футболка в мене виходить ось так. Бачите, як тримається? Ось. Була так, та-да-да-дам, вийшов, пум, і довернувся в цю сторону. Максимальна натяжка, то я тягну футболку. Потім відпускаю і рукою цією, яка знизу, бачите, трішки підкидаю футболку. Бум! І в мене виходить, що оцей кінчик футболки, зараз покажу, він летить вверх, і потім буде падати вниз. Бум-бум! І я його прижимаю ось так долонями, ніби хлопаю. І під час хлопку я повинен спіймати отой кінчик, пам, який вилетів. Ось він, бачите, вийшов. Я його ловлю чисто ось цими частинками. Руки, долоньки. Бум. Давайте зробимо ще разочок з віці. Пум-пум-пум-пум-пум. Відкрили. Нога, імпульс в руку, ми засовуємо, пум, на лікоть надягається, знімаємо великим пальцем, бум, виходить ця футболка, імпульс в ногу, бум, з нахилом корпусу, пум, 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 імпульс. Перекручуємо так, щоб долонька в нас подивилась вперед, і потім лікоть зайшов всередину, футболка зовні, руку забираємо, перехоплюємо, бум, вирівнюється рука, трішки довернулись до глядача, підманюємо, та-да-да-да-да-да-да-да-дам, пішов імпульс, раз, рука розкручується, бум, долонькою до глядача, бачите, ось так вийшло. Тепер підкидаю, пам, і ловлю хлопком, і пум, зловив, тільки зловив, у нас немає тут точки, це прохідний мув. Пум, і одразу собі в зуби. Ха! Отак! Отак! Звідси, з долоня, в зуби. Хоп! Поставив. Як тільки я хапанув зубами, зараз буде, напевне, саме складне. Саме складне. Тільки хапанув зубами, стою на коліна перед вами. Бум! Ця рука, на які часи в мене? Це в мене ліва. Я не знаю. Ну, коротше, не та, на якій була футболка на лікті. Бум. Бачите, як роблю? Я хапаю і чиєю рукою ось так роблю. Натягую футболку, щоб вона була ось такою. Отже, бум. Взяв. Одразу раз. Ця рука в мене тут. Хоп. Ось так. Та-та-та-та. Бачите, я намотав футболку собі на руку. Та-та-та-та. Поставте. Поставте і натягніть вниз, ось так, щоб було... Бачите, якщо буде без цього муву, то буде футболка просто розжата. Коли ви зробите цей мув, воно буде простіше потім. Коротше, ну і якщо у вас футболка, яка не тягнеться, просто ззаду підніміть її вище, щоб тут було більше місця. І все. Коротше, взяли, рука, бум, заходимо вниз. Так, так. Да-да. О! Хорошо, бум. Є. Всі молодці, все правильно вийшло.
Тепер, коли я зробив цей мув, я рукою, ось я зробив, і рукою прижав футболку до лиця. Футболку прижав рукою до лиця. Дивіться, для чого? Бачите, вона відстрелила, я її просто зубами відпустив, тобто я роблю щолк, пум, відпускаю зубами, футболка вистрілює, але не падає вниз. Якщо я не прижму футболку лицем і рукою, то буде отак. Бачите? А за рахунок того, що я прижав, футболка не падає. Далі буде магія. Давайте зробимо це. Бум. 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 І прижав. Робимо. Бум. Хоп. І рукою ніби за щось схопились. І такі. Бум. Опустили. Потім знову опустили руку і бум опустили голову. Получається, три рази ми щось опускаємо. Перший раз футболка, другий раз рука, третій раз голова. Зрозуміли? Подивіться, зараз трішечки швидше зроблю. Напевно, треба на колінах. Шин, шин, шин. Зрозуміли? Ще раз побіля, да? Ще раз встану вже стоячи. А можна ще раз все закрути, я прям буду? Прижми ось сюди. Так, так. Бом. Тільки бачиш, я погано прижав. І відпускаю зубами, так. Що? Хоп. І потім. А, футболка, рука, голова. Так, так, так. Good? Ти сильно влупив себе футболку? Да, мене так прилетіло, я щось взагалі не бачу. Так, вам зрозуміло, чи зі мною повільно онлайн? О, Деня, получається, блін. Повільно зі мною? Поїхали. Давайте звідси. Приготувались. 5, 6, 7, 8. А вот так. Воу! Бум! Відкрили. Імпульс. Заходимо. Бум! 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 Великим пальцем знімаємо. Імпульс. Майже в коліно. Бум! В себе. Назад. Бум! Далі. Долонька вперед. Лікоть всередину зайшов. Відпускаємо руку. Перехоплюємо. Вирівнюється рука. Підманюємо по руці. Перекручується. Виходить з петлі і заходить знизу. Бум. Трішечки підкидаємо. І бум. Зловили. Ставимо собі в рот футболочку. Хоп. Одразу опускаю рукою. Бам. Роблю лінію. Другою рукою навколо. Пам-пам-пам-пам. Ага. Прижав. Прижав. Щелчок. Пум. Вистріли. Опускаю. Футболка. Опускаю. Тільки рука. І третій раз опускаю. Голова знову ховається за рукою. Бум. Є. Да-да-да. Да-да-да. У вас вийшло онлайн. Ну і хто там в записі буде вчити, я надіюсь, також. Поїхали з самого початку, робимо три разочечки. 5, 6, 7, 8. Chest. Бум. Focus point. До мене. Петлю накинули. Пум-пум. І. Шу. На коліно. Бум. Робимо постріл. Пам. Шу. Імпульс. Цим. Відкрили. Імпульс. Заходимо рукою. Бум. Беремо футболочку. Ліктем надягаємо футболку. Підіймаємо. Пум. Великим пальцем знімаємо футболку з ліктя. Викручуємо. Даємо імпульс в коліно. Бум. Ножка отримала імпульс. Віддає назад. Бум. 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 Перекручуємо, щоб лікоть зайшов всередину. Забираємо руку. Перехоплюємо, вирівнюємо цю руку,
підманюємо, пішов імпульс, виходимо з петлі, заходимо знизу в петлю, бум, відпускаємо, ловимо хлопком, пум, хлопнули, одразу в рот, хоп, зробили лінію, і ззовні раз, прижали до лиця, щолк, відпустили, і футболка вниз, і долоня вниз, і голова сховалась за долонею, бум, є, хорошо, ще два разочки, поїхали, 5, 6, 7, 8, чест, і пум-пум, до мене, петля, раз, два, воу, шу. І бум, бум, постріл, імпульс, пум-пум, відкрили, імпульс, лікоть надягнув, великим пальцем зняв, пішов імпульс в ногу, нога назад, бум-бум-бум. Долоня, лікоть заходить з середини, перехоплюємо через цю дирочку, так, вирівнюємо руку, підманюємо футболочку, далі виходимо з петлі і заходимо знизу, бум, є, даємо імпульс, хлопком ловимо футболку, в зуби, раз, натягнули, щоб була лінія, через зовнішню частину, пам-пам-пам, щолк, пум, імпульс, опускається футболка, опускається кість, опускається голова, бум, є. Робимо останній раз, приготувались, 5, 6, 7, потім розкажу, 7, 8, чест, бум, тш-тш, до мене, і бум, раз, два, і шу. Перехоплюємо на коліно. Пум, постріл, пум, ц-ц, воу, на лікоть надягаємо, великим пальцем знімаємо, імпульс в ногу, бум, в себе, назад, долонька вперед, лікоть всередину, перехоплюємо через дирочку, взялись, ручка вирівнялась, підманюємо, бум, вийшли з петлі, заходимо в петлю, імпульс, хлопком ловимо, одразу в зуби. Хоп, натягнули, бум, зробили, прижали, щолк, бам, вниз футболка, вниз рука, вниз голова. Далі, тільки опустились вниз, пум, рука, кість відкривається, ось так, пум, відкрила лице, пум, ми лицем через такий півкруг ніби заглядаємо туди. Пум, оу, пум, знову ніби вдарились лобом, і потім рука скатується вниз на шию, ось так. Давайте зробимо, футболка опустилась, рука опустилась, голова опустилась, кість, пум, відкрила лице, ми такі, вау, тепер, вум, взяли за шию, лікоть, бачите, в сторону дивиться, і ми... Шию, як, коротше, як воно, коротше, прокручуємось так, вум, ліктем, да, так, пам. Тобто відносно, ми отак ніби шию рукою, тин, перекрутили, пам, і нога зараз ось ця, вона вимальовує, тобто це імпульс пішов в ногу, во, і прокручуємо, бум, стаємо. Угу, да. Давайте ще раз. Звідси, з опускання руки. 7-8. І бум. Бум. Відкрилась. Заглядуємо. Опускається. Бачите, рука ніби опускається, а ми виростаємо. Пам-пам-пам. Лікоть. Тиш. Повернув. Воу. Воу. Тепер останній рух і все. І це кінець. Ми стали. Як в пароплавах, паровозах, ми ось так беремо за таку штуку і гудок. Ту-ту! І ми, коротше, один раз так робимо. Бам! І присідаємо повністю. Воу! Повністю присідаємо. Бум. 5, 6, 7, 8.
Chest, імпульс, бум, фокус, раз, два, і бум, раз, два, і на коліно, пістолет, постріл, імпульс, бум, тиш, тиш, тидиш, тиш, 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 на лікоть, великим пальцем знімаємо, даємо імпульс в ногу, бум, імпульс, імпульс, бум. Долоня на глядача, лікоть всередину, перехоплюємо, пу-бум. Вирівнюється рука, підманюємо, підманюємо, виходить рука з петлі, заходить знизу в петлю, натягнули, вистрілює футболка, ловимо хлопком, в зуби, хоп, і заходимо, та-та-та-та-та-та-та, прижали до лиця, щовкнули, футболка вже вилізла, бум! Рука, голова, відкрилась кість, заглянули, піднялись, рука стала на шию, поворот, ізоляція, тільки рука працює, пум, нога, і вум, перехоплюємось, вниз тягнемо і присідаємо, вум! У вас все правильно виходить, я думав, що вам буде складніше. Смотрите, день я кудись там впав, вже взагалі його немає. Деня! О, поїхали. Ще 4 рази. 5, 6, 7, 8. Chest, імпульс, бум. Підманили. Бум. Раз, два. І шу. І тун, і ця. Бум. Оу. Бум, цин, цин. Засовуємо, надягаємо на лікоть. Великим пальцем забираємо. Імпульс, нога, нога. Бум. Долоня вперед, лікоть всередину, перехоплюємо, забираємо футболку, вирівнялась, підманюємо, вум, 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 пау, в зуби, хоп, і чи-чи-чи-чи-чи-чи-чи, прижали, щоу, а, пум, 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 відкрилась, заглянули, піднялись, шия, нога, перехоплюємо. Вниз! Бум! Є! Вроді виходить. Я думав, що онлайн це буде просто щось з міра, з світу фантастики. Поїхали. 5, 6, ще 3 рази. 7, 8 і пам! Пум-пум! Ци-ци-ци-цин! Бум! Раз, два і... І... Пум! Пум-пум-пум! Пум-пум-пум! І на лікоть зняли великим пальцем імпульс. Тюн, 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 тюн. Долонька вперед, лікоть всередину, перехоплюємо, беремось, підманюємо. Ти-ти-тим. Виходить з петлі, заходить в петлю, імпульс, хлопок в зуби. Жим, бам, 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 бам. Прижали. Що? А. Раз, два, три. Відкрились. Бум. Шия, поворот, нога. Перехоплюємо, бам, опускаємо, єс, єс, поїхали, ще два разочки, 5, 6, 7, 8, бум, бам-бам, ци-ди-дин, бум-пум-пум, оу, шу, бум-пум-пум-пум, бум-пум-пум, бум, ой, бум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум, оу, оу. Во! Перехопили, підманюємо, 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 виходимо з петлі, заходимо в петлю, імпульс, бум, в зуби, вниз, заходимо, бум, раз, два, три, пум, шу, во, тин, і шу, і вау, амене, 5, 6, 7, 8, chest. Шу-пум. Ти-ди-ди. Бум. Раз, два. Воу. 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 Бум-бум-бум. Бум. Відкрили. Імпульс. Футболка. Лікоть. Великим пальцем знімаємо імпульс. В ногу. Нога. Бум. Нога. Долоня вперед. Лікоть всередину. Перехоплюємо. Пум. І підманюємо. Виходимо з петлі. Заходимо в петлю. Бум. Хлопком ловимо в зуби. Бум,
Оу, Жак Ротеро, бум прожар, о, а, і, а, і, а, тин, відкрили, вдарились, шия, рука, шух, перехоплення, па-ба-ба-ба-ба. Поїхали, накидаємо на лікоть, бум. Великим пальцем, пан, знімаємо, даємо імпульс в ногу. Уявляйте, що ось звідси я б'ю, і воно йде імпульс в ногу. Тому дивіться, як це буде. Пам, пам, бачите, нога відлітає туди, вона не просто піднімається. Вона і бум, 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 і тут вже зверху вниз імпульс, що нога стане звідси вниз. Ось так. Зрозуміли? Давайте ще раз. Бум, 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 і пішов імпульс. Пам, пам, пам. Поставилась нога, і тепер Єва для тебе. Дивись, тримаюсь. І перекручую руку з цього положення так, щоб долоня стала, бачиш, бум, вперед. І лікоть засовується всередину. Ось, бум. Так. Так, футболка зовні. Так? Є. Забираю руку. І тепер заходжу тут. Забираю футболку, вирівнюю руку. Футболка в руці. В тебе в руці футболка? Ще раз. Єва. Окей. Щас. Підманили. Тобі це зрозуміло, Єва? Так? Підманюємо футболку. Ось. І тепер витягуй руку. Витягуй руку, просто з петлі, витягнула, вниз опускаєш руку, тут футболка в руці, бачиш ось, засовую в петлю знизу, ось так, да-да-да, бум, да, і тепер ти просто відпускаєш ось цією рукою, відпустила, і футболка, бачиш, повинна пам-пам, все, правильно, і все в зуби, хоп-хоп-хоп, зрозуміло? Да? Точно? Ще раз потрібно зробити? Давайте ще раз. Давай. Ти бачив? Окей, давайте ще раз. Звідси, 7-8, бум-бум-бум. Відкрили, імпульс. Заходимо рукою, бум. Піднімаємо на лікоть великим пальцем, пум. Пішов імпульс в ногу, пам. Пам. В себе, назад, в ногу. Долоня вперед, пам. Лікоть всередину заходить. Футболка на пальцях в мене. Ось, бум. Забираю руку і тепер в цю петлю. Раз, зайшов. Бум, взяв. Є, вирівняв руку. Підманюю, бум-бум-бум-бум. Забираю руку з петлі. І через низ в ту саму петлю заходжу. Натягую футболку. Пам, вистрілюю, ловлю. І підіймаю в зуби. Встав, бум, натягнув. Обійшов, прижав, щоп, пум. Раз, два, три. Далі, по суті, ви вже бем. Знаєте, як робити. Все зрозуміло? 5, 6, 7, 8. Чест, імпульс, бум. Подивились, підманили, накинули петлю. Раз, два, і раз, взяли футболку на коліно. Постріл, пум, оу. Пум, відкрили, імпульс, беремо футболку на лікоть, пум, великим пальцем, знімаємо імпульс в ногу, бум, тіло в ногу, бум, долонька вперед, лікоть всередину, перехоплюємо, дш, вирівнюється рука, підманили футболку, виходимо з петлі, заходимо знизу, пау, пау, піймали в зуби. Бум, вниз, відтягнули рукою, раз, два, прижали, що, бум, вниз футболка, вниз рука, вниз голова, бум, заглянули, шия, поворот, нога, і єс! Вроді би виходить, я так дивлюсь, виїхали ще два разочки, 5, 6, 7, 8, бум, бум. Ти-ди-ди-дим. Вум. Раз, два. І. Вум. На коліно.
і постріл, пум, пум, вниз на лікоть, з ліктя, імпульс в ногу, з ноги, да, долонька вперед, лікоть, я не можу так швидко говорити, бум, бум, підманюємо, підманюємо, з петлі в петлю, бум, зловили футболку, зуби, вниз, прижали, щоп, а, бум, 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 і заглянули, шия, поворот, нога, взяли, єс, єс, Крейзі Бакнес, Крейзі Бакнес, єс, окей, ще разочок, 5, 6, вам нормально взагалі в такому темпі, да, робити? Бо вроді би, окей, все, бачу, 10, бейн, 5, 6, 7, 8, чек, бум-бум, ти-ди-дим, раз, два, і вум, вум, вум-пам-пум, імпульс, футболка, лікоть, пальцем зняли імпульс в ногу, імпульс в ногу, долонька вперед, лікоть всередину, перехоплюємо, взяли, підманюємо з петлі в петлю, хлопок, зуби, і прижали, щоп, пум, вниз, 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 вум, заглянули, шия, поворот, нога, і the yes, yes, всі зробили, dead, bang,